Андрій Артеменко Га, Азатлих. Фрі Андрій Драч. Свободу Владимиру Веремезу. Фрі Владислав Костішин. Фрі Євгеній Семідоцький. Фрі Віктор Безпальченко. Свободу Андрію Оприско. Свободу Богдану Головачу. Фрі Сергій Цибисов. Фрі Василій Сорока. Свободу Юрію Будзилу. Свободу Олегу Мельничуку. Свободу Богдану Небеліце. Свободу Роману Макряку. Свободу Михайлу Васюку. Фрі Сергій Попов. Свобода Андрію Шевченко. Фрі Владимир Лісовий. Андрій Ейдерге Азатлык. Свободу Юрію Без'язичному. Свободу В'ячеславу Зінченку. Фрі Сергій Чуліва. Свобода Денису Гриценку. Владимир Терещенко Га Азатлык. Чекай!